Права жінок та проти насилля над жінками на акцію феміністок «Перший вінок» зібралось півсотні учасників. Ні насильству, так правам! Ні насильству, так правам! Поза як 2 роки поспіль на демонстрантів скоювали напади, тут зараз правоохоронці на кожному кроці, патрульні, нацгвардія, полісмени з ГУНП по всьому периметру заходу. Перед початком акції вибухотехніки перевіряли територію на наявність небезпечних предметів та речовин, власне, і приходять учасники на площу поштову в супроводі копів. Віталіна Коваль каже, що вже встигла побачити кількох осіб, які скоювали напади на неї. Деякі з людей знаходяться там десь навпроти. Ми вже бачимо декотрих, які були присутні тоді. І от, власне, вчора бачили там представниць ультрарадикального групування. Подивилися на неї, вона подивилася на нас, привітала нас зі святом. Учасники та учасниці акції прийшли з плакатами та цитатами відомих українських поетів і письменників. Стверджують, що хочуть розповісти про традиції фемінізму, що боротьба за рівноправність між чоловіками та жінками досі актуальна. Ми аналогічно, як і чоловіки-українці, відстоюємо також права, свободи у цій державі. Можливо, наші методи іноді трішки різняться, але ми всі знаємо, що жінок представлено на фронті набагато більше, ніж ми можемо уявити. Сьогодні за ситуацією, за нашою акцією слідкує дуже велика кількість людей не лише в Україні, але й за кордоном. Amnesty International – одна з найбільших правозахисних організацій світу. Нас більше 7 мільйонів людей в усьому світі. І про ситуацію 2018 року в Ужгороді і неможливість провести тут акцію було відомо всім цим людям. На акції «Перший вінок» присутні і закордонні спостерігачі, зокрема гості зі Швеції та США, є представники консульства Німеччини. Ми стоїмо пліч-опліч із нашими сестрами та братами у всіх куточках світу, особливо у моменти кризи. Сьогодні саме такий момент. Ось чому я зараз тут. Сьогодні момент кризи, бо напади, які трапилися рік тому в Ужгороді та в інших містах України, вони не відбуваються у вакуумі. У всьому світі ми бачимо, як порушуються права жінок. Жіночі голоси замовчуються, а тіла продаються. Такі ж акції 8 березня відбуваються в інших містах України, і всюди, за словами Марії Гурієвої, учасники акції отримували погрози. Вона каже, що причиною нападів є безкарність. З усіх минулих випадків тільки в одиничних винні відповіли за скоєне. Вони це роблять, тому що можуть. Тому що це здебільшого молоді люди, це підлітки, це люди до близько 20 років, яких є певний рівень агресії. Їх об'єднує певні спільні ідеї, ідеї ненависті до певних груп людей. І вони розуміють, що ми не можемо це зробити, тому вони це роблять. І, на жаль, досі системна безкарність в Україні існує. Цього разу акція відбулася без жодного порушення. Учасниці стверджують, що це тільки завдяки правоохоронцям. По закінченню акції демонстранти йдуть до свого транспорту, так само в супроводі поліції.